Наскільки мені відомо, минулого року не було такої спартакіади. Так, сьогодні знову відновили 11-та, так? Вона, розкажіть, можливо, які особливості цього року? Особливості цього року, що вона відбудеться. Слава Богу. Так, в минулому році карантинні обмеження були настільки жорсткими, що не було ні районних на той час, ні обласних, ні всеукраїнських етапів. У 2021 році вирішили провести ці змагання, депутатські змагання, за новим форматом, тому що районних рад уже і сільських рад не буде. А основна кількість депутатів будуть представляти об'єднані територіальні громади. От в цьому є особливість, тому що в об'єднаних територіальних громадах, як правило, це 22-26 депутатів, що для 5 команд це достатньо багато. Великий такий людський ресурс повинен мати той чи інший орган місцевого самоврядування. Тому організаторами було вирішено трішки змінити формат, відновити формат районів, а їх 4 Полтавські області: Полтавський, Кременчуцький, Миргородський і Лубенський. Саме ці 4 райони будуть в собі мати команди з волейболу, футболу, настільного тенісу, шахмат та шашу. Деякі види спорту будуть представлені чоловічі і жіночі номінації. Депутати скучили за змаганнями. Дійсно, сьогодні повинно бути достатньо багато представників, які в кінці кінців сформують команду Полтавської області, яка в червні буде виступати у Чорноморську. Чорноморськ – це Одеська область, так? Одеська область. Яка мета? Яку мету ставити? Ну, мета, вона різна. Можна говорити і про спорт, можна говорити про спілкування, можна показувати депутатів, які сидять в сесійній залі за столами, можна показувати їх на футбольному майданчику. Це теж люди, які, це в першу чергу люди, які мають свої емоції, свої хвилювання, переживання, свої інтереси. Якраз спортивний інтерес – один із головних у депутатській діяльності. Ви особисто, який ви спорту полюбляєте, чи, можливо, не один і сьогодні будете виступати в якому? Якщо брати за переліком, то я граю всі види спорту, всі номінації, які будуть представлені. Це футбол, і волейбол, і настільний теніс, і шахмат, і шахи, і шашки навіть. Але буду виступати за волейбольну команду Полтавського району, так як Решетилівська об'єднана громада вже буде входити прямо сюди, і до цього району, і буду виступати в цьому складі. Скільки разів вже ви особисто брали участь? Оскільки себе пам'ятаю, з 2016 року, коли це була перша спартакіада для мене, то я брав участь і в збірній команді в Полтавській області виступав у Чорноморську за волейбольну команду.